У Херсоні розстріляли помічника російського колаборанта Володимира Сальдо, а саме Павла Слободчакова. На тимчасово окупованій Херсонщині вбили колаборанта та колишнього нардепа Олексія Ковальова. І внаслідок вибуху у тимчасово окупованому Луганську загинули так званий генеральний прокурор Сергій Горенко та його заступниця Катерина Стегленко. Колаборантів і зрадників України стає менше. Їхні дії призвели до смертей, окупації та геноциду. Зрадники, які пов'язані з Росією, будуть покарані. Я думаю, ви помітили, що останнім часом вони активно потрапляють на суд. Божий. Після Бучі, Оленівки та Ізюму ми все частіше говоримо, що Україні треба свій Мосад. А що ви взяли, що його досі не існує? Ці люди вважають, що їм все дозволено. Треба їм доказати обратно. Мосад як дія в Україні справді вже існує. Це ФСБ їх саме підірвало, їм це було вигідно. Чим їм це було вигідно? Ви когось з агентів Мосаду знаєте? Попасть в Мосад невозможно, тобто к вам обращаються. І дуже багато нацистів остались ненаказані. Ізраїль зрозумів, що якщо вони хочуть знайти цих преступників, убійць, відповідальних за Холокост, ніхто йому не поможе, ніхто не буде захищати українців. Нужно розуміти, що у України друзів нет. У нас є доволі великий список воєнних преступників, которые убивали детей. Если Украина накажет очень так жестко 10, остальные вот будут жить в полном страхе, а часто жить в страхе – это страшнее, чем смерть. Розкажіть, будь ласка, про Мосад. Ви спеціаліст в цьому питанні, тому що я вивчав для себе, було цікаво, особливо після Бучі, після цієї різні. Я так розумію, це якась організація, яка не підконтрольна владі майже, яка, по суті, має ліцензію на вбивство терористів, якщо так просто сказати? Ну, смотрите, ліцензію на вбивство, значить, все-таки вона підконтрольна кому-то. Хто-то ліцензію ведь видав. Тобто, Мосад дійсно підконтролен тільки прем'єр-міністру Ізраїля. Це лідер Ізраїля, президент. Він там функції виконує більш такі церемоніальні. Вот. А прем'єр-міністр обладає всі повною власті. Так от Мосад підчинений тільки йому. От він не прозрачен. До 90-х не було відомо, хто глава Мосад навіть. Сьогодні, слава Богу, вже говорять. Ніякої отчетності. Люди там, по різним оцінкам, їх приблизно 1000 чоловік. Вони не служащі, тобто у них нет званий якихось государственних чинів. Попасть в Мосад невозможно, тобто к вам обращаються. Тобто вони знаходять чоловіка. Ти не можеш подати там якусь заяву? Ну як можна подати заявку туди, де? В нікуди. В нікуди, да. Тобто куди? От, написати прем'єр-міністру письмо: «Здравствуйте, я там пересмотрел кучу, не знаю, шпіонських фільмів про Джеймса Бонда, візьміть мене, пожалуйста». От. Ну так це невозможно. Ви офіцер армії Ізраїля, от ви когось з агентів Мосаду знаєте, чи це неможливо? Ну, даже если я знаю, скажу, что я знаю, я совру. Если я скажу, что я не знаю, тоже совру. Так как все это, опять же, непрозрачно, то вообще не имеет значения, что вам скажут. Ну, то есть, это как сказать, а вы знаете, а здесь... Вот как недавно вот слух был распространен, что в Киеве агенты Моссада помогли вычислить пророссийских кротов украинским спецслужбам. Да, если скажу, что это правда, опять же, я совру. Если скажу, что это неправда, я тоже совру. Стосовно Мосаду була така інформація, що Ізраїль співпрацює з українцями, саме таки Мосад, дає інформацію, вони допомогли знайти кротів, які були в спецслужбах України. Це правда чи це вигадки журналістів? Правда в тому, що українські спецслужби, зокрема Головне управління розвідки, сьогодні надзвичайно потужні і порівняно з багатьма європейськими структурами виглядають дуже гідно. І працюють ефективно. І справді у нас є багато з ким співпраця із нашими союзниками, з партнерами, з міжнародними. В тому числі мова йде і про Ізраїль, безумовно. Тема справді специфічна, прямих відповідників не буде, тому що в кожної нації, в кожен історичний період є свої інструменти. Але так, така робота вже ведеться. І досить вагома кількість зрадників, колаборантів і військових злочинців вже відповіла. Якщо не перед законом, то по справедливості. Я же говорю, Мосад не отчитывается. Ви можете узнати тільки, коли пройдуть десятки лет, і ветеран, і так далі, предоставив якісь документи, фотографії, скажуть, да, от я там
30 лет назад в Украине помог вычислить пророссийских котов. Они находят, сами вот обращаются в армию, там офицеры, спецслужбы. Есть Шинбет, это израильский СБУ, то есть служба безопасности. Туда, да, можно тоже подаваться, там все официально, у них там звание есть, структура, все, бюджет прозрачен, не подчиняются законам Израиля. Обычный СБУ. Есть разведка военная, как вот ГУР в Украине, это ОМАН, тоже это военная разведка, со всеми там, свой израильский Буданов есть и так далее, со своими там и так далее. А оттуда во многом тоже Моссад может набирать себе людей. То есть они берут человека и, скажем, лет 5-10 наблюдают за ним. Вот, и смотрят, подходит он или не подходит. Вот. Какие там критерии и так далее, тоже неизвестно, то есть все же закрыто. А отсюда очень многих людей рождается вопрос, а как вообще Моссад известно? По провалам, то есть когда где-то провалились агенты Моссада, это происходило в истории. Естественно, сразу становится понятно, был агент, его поймали, убили. Там, Иран постоянно разоблачает ячейки у себя, ну, как он заявляет, ячейки Моссада. Вот, по провалам, или когда проходят очень многие года, десятилетия, снимают гриф «секретно» и начинают говорить, как вот знаменитая эта история есть с поимкой Мордехая Вануну. Это инженер-ядерщик с израильского ядерного объекта, который передал британцам о том, что у Израиля есть, ну, якобы, ядерное оружие. Я говорю якобы, потому что у Израиля официально нет ядерного оружия. То есть официальная позиция Израиля такая, что у нас нет ядерного оружия, но если надо, мы его применим. Вот. Да, это официальная позиция, если что. Вот, ядерная доктрина Израиля. Так вот, Мордехай Вануну передал там снимки ядерного реактора в Димоне и так, всякое такое. Вот его выкрал Моссад с помощью довольно сложной операции. Там система агентов, его вывезли и так далее, вывезли в Израиль. Он до сих пор в Израиле в тюрьме. Ще ж була операція «Гнів Божий», ми якраз спортом багато займаємося. От розкажіть трошки про це, цікаво. Як їх так швидко знайшли? Это организация «Черный сентябрь», которая спортсменов израильских, так, олимпийцев. Мюнхенская, да. Олимпиада. Мюнхенская, да. Там, вот до этого вы говорили как раз про мандат на убийство. Вот. Это были, да, киллеры, которые ликвидировали, ну, по-разному. То есть одного застрелили просто в лифте, другой взорвался. Вот. Просто нашли каждого и ликвидировали. Ну, тогда как раз Голда Мейр, уроженка Киева, вот, она тогда была главой государства, премьер-министркой, и она сегодня уже, опять же, когда я это говорю, может показаться, как будто это какие-то пресс-релизы были, то есть кто-то там снимал. Нет, это сегодня известно, потому что прошло уже полвека. Но вот она на закрытых совещаниях правительства говорила, в том числе с агентами Моссада, и говорит, ну, смотрите, евреев убивают всему миру, продолжают, и всем плевать. То есть там ООН и так далее, но это озабоченность выражают. Ничего не поменялось. Вот именно, да. Вот сейчас для Украины это очень актуально. Вот все очень озабочены тем, что в Буче происходило, или не только с Мариуполем. Вот. Ну и тогда тоже были озабочены. Поэтому он говорит, давайте не будем вот это вот, как говорится, тянуть там кота, вот это все. Просто сделаем дело. Ну, было поручение найти, вычислить их всех и ликвидировать. Были найдены, ликвидированы. Вот. Не сразу, были там свои ошибки и так далее, но в конечном итоге разными способами, как я уже сказал, кого-то просто расстреляли в лифте, вот, кого-то просто подорвали и так далее. Нужно понимать, что все вот эти вот уже обнародованные операции, которые стали известны, поимка Эйхмана, уничтожение вот, убийц, олимпийцев израильских и так далее, это все вершина айсберга. Нас здивували злочини Бучі, Ірпеня, Маріуполя, а попереду ще великий перелік. Ми забули, що навпроти абсолютне зло – це Росія, яка поколіннями вчиняла геноцид проти різних народів. Так було в Абхазії, точнісінько те ж саме вони робили в Грузії. Це злочини, про які ви просто прочитали, і волосся стали дибки. А уявіть собі стати їхніми свідками. У Грузії такі люди були. Після завершення війни вони створили свою недержавну, неофіційну організацію, яка шукала і знищувала російських терористів. Це був грузинський аналог Мосаду.
Знаете, после 90-х годов была создана неформальные, скажем так, группы, которые занимались как раз устранением военных преступников, которые практически устроили геноцид грузинскому народу. Вот. До 2000 года, насколько я помню, они еще существовали. После 2008 года, я не хочу открывать просто все детали, было сформировано, которые также охотились, грузинское подразделение, которое также охотилось за военными преступниками, русскими военными преступниками в основном, которые также в 2008 устроили геноцид грузинского народа. И один из них воевал здесь, я просто не назову фамилию. К сожалению, данное правительство, которое мы сегодня имеем в Грузии, оно само возбуждает уголовные дела против таких людей. И такие подразделения, само собой, были расформированы, так как правительство проводит пророссийские интересы сегодня. И довольно сложно вообще говорить о каких-то подразделениях антироссийских. Так что Грузия в свое время, в Грузии были такие подразделения. Это был аналог более, наверное, Масада. Я не совсем знаю специфику Масада. Я знаю, что они также занимаются устранением военных преступников, террористов. И, в принципе, это, можно сказать, что было аналогом Масада. Да. Это было военное формирование из профессиональных военных офицеров, которое занималось устранением, я могу сказать, в общих чертах занималось устранением военных преступников. Я так понимаю, что на территории России? На территории России, да. Насколько это важкий процесс? Знаете, многие военные преступники были устранены, я могу сказать это. И это было эффективное подразделение, конечно. Угу. Мы сейчас видим, какие масштабы в Украине. Угу. Сотни этих покидьков, которые были в Бучі, в Ірпіні, может, даже тысячи. От в Грузии, вы знаете, скількох от росіян, які були військовими злочинцями, знищили? Це десятки, це сотні? Я думаю, более сотні воєнних преступників було уничтожено після війни. Є і кадри, там, і відеодоказательства, так що в Грузії це працювало доволі успішно. Угу. Насчет України, я думаю, обов'язково створювати такі підрозділення, тому що во-первых, они чувствовали дискомфорт, и они понимали, что любое преступление будет наказано. Это обязательно сделать, и это должно было быть сделано даже вчера. Потому что мы видим тысячи и десятки тысяч военных преступлений. И эти люди считают, что им все дозволено. Надо им доказать обратное. Знаете, должна быть, безусловно, политическая воля. Но заниматься этим, на мой взгляд, должны военные. Профессиональные военные, которые понимают работу, которые идеологически понимают, что террористов нужно уничтожать, где бы они ни были. Що таке Мосад? Це легендарна спецслужба Ізраїля, яка працює так, що вороги бояться її десятиліттями. З одного боку, ви скажете, так це те, що потрібно Україні. З іншого, чи не буде така спецслужба використовуватися в особистих цілях політиків і кошмаритиме конкурентів всередині країни? Українці після Бучі почали масово казати, що треба український Мосад, нормальне таке побажання. Він Україні треба? От ви розумієте, як це функціонує? Ну, мое личное мнение, да. Ну, тут просто украинцы должны понимать такую вещь. Вот. Сейчас, возвращаясь к началу, я считаю, что да, это мое личное мнение. Вот, все военные преступники должны быть наказаны. Вот. Это нетипичная, неординарная ситуация, это экстраординарная ситуация. Война такого масштаба была в последний раз иранно-иракская, а в Европе это была Вторая мировая. Вот все, что происходит, это не что-то обычное, из разряда вон, выходящее на самом деле. Вот, поэтому все военные преступники должны быть наказаны. А те, кто будет наказан, должны жить в страхе. Кстати, когда Эйхман был повешен, нацистский преступник, другие нацистские преступники потом дрожали и боялись, что масадовцы и по их душу придут. Так вот, но украинцы должны понимать такую вещь. Ну вот офис президента и неконституционный орган. Да, он прозрачен, мы знаем, кто это моего советники, там, вот, и Арестович, и Подоляк и так далее, мы понимаем это все. Тоже много вопросов говорят, там про Ермака говорят, да, вот эти все в Украине есть, вот эти политические дебаты, кто там, кто правильный, кто неправильный, кто зрадник, кто не зрадник и так далее.
Вот, но это не конституционный орган. Вот. Конституция не запрещает президенту создавать такие органы, конечно же. Вот, и как-то внутри их, так как они не прописаны, их можно как угодно регламентировать. Но теперь пусть украинцы представили, что вот есть офис президента, который непрозрачен, неизвестен, непонятно, сколько ему платят. Вот, вы знаете только главу этого офиса президента. Он подчиняется только президенту. Сейчас это Зеленский, вот, или тот, кто после Зеленского будет. Вот, и плюс люди оттуда могут убивать, похищать, пытать, потому что ну, убийства, похищения, пытки и так далее, это все, вот, если у нас международное да, право гуманитарное, у нас есть устав ООН, государство, которое там подписывает все эти права, конвенции и так далее. Пытать нельзя, похищать людей нельзя, вот, несудебное разбирательство нельзя. Это все считается терроризм, бандитизм, вот, бесправие и так далее. Вот и представьте себе, что у вас такой вот орган начинает такими вещами заниматься. Сразу рождается вопрос, а как-то к Израилю не приходили с вопросами? Приходили постоянно. Ну, израильские офицеры считаются военными преступниками в многих арабских странах. ООН выпускал резолюции антиизраильские. Возмущение, там, вот, ноты протеста, ограничения, в том числе для израильских официальных лиц, не только офицеров, но и парламентариев и так далее. В многих странах, в том числе в Европе, ограничения. Вот. Связано во многом с такими вещами, в том числе с Моссадом. Просто, когда Израиль появился, было, они четко понимали, ну, Моссад сегодня занимается сам контртерроризм, да, терроризм, но изначально создавался против нацистских преступников. Потому что видели, что на Нюрнбергском трибунале судили только самую-самую верхушку, и очень много нацистов остались не наказаны. 70% всех чиновников ФРГ, Западной Германии. Это были бывшие всевозможные гауляйтеры и чиновники нацистской Германии, которые прекрасно знали, куда идут эти поезда, прекрасно знали, что существуют концлагеря, прекрасно подписывали все бумажки и документы, были обычными такими клерками и обслуживали всю эту вот машину Холокоста и всю эту вот нацистскую вообще машину. И они спокойно себе жили дальше, делали карьеры, семьи, никто их не наказал. Вот. И Израиль понял, что если он хочет найти этих преступников, убийц и ответственных за Холокост, никто ему не поможет, никто его не поддержит, никакую гагу, там, никакие там, расследования, только сам. Поэтому даже он, Бен-Гурион, первый премьер-министр Израиля, он называл ООН ум-шмум. Ум – это он на иврите, шмум – типа глупость. Типа он глупость, ну, рифмуется на иврите. Вот. И любые вот решения ООН, они такие говорили, ну, это глупость. Вот. Ну, и мы видим, что даже когда Бен-Гурион потом ушел со сцены, там пришла Голда Мейр, вот, как со спортсменами сказала, никто не будет защищать евреев. Вот. Нам надо самим разобраться. Я думаю, здесь очень это актуально для украинцев. Никто не будет защищать украинцев. Вот. Нужно понимать, что у Украины друзей нет. Те, кто Украине помогают, партнеры, помогают, потому что у них есть свои интересы. Страны Балтии и Польша помогают Украине, поддерживают, потому что они понимают, что если Украина проиграет, то придут и по их душу. Прекрасно понимают, особенно стран Балтии это касается, крохотные маленькие страны. США заинтересованы или Англия в ослаблении России. То есть у всех есть интересы. А не потому, что они вот проснулись утром и решили, что вот они любят украинцев. Нещодавно наші друзі компанії FVBET передали Збройним силам України 23 дрони. Наступна ціль – це 10 автомобілів, тому долучайтеся, посилання залишаю під цим відео. Кожен ваш депозит – це сума на тачки для Збройних сил України. Ви знаєте, яка судочинна система, дуже є багато запитань до неї. До правоохоронних органів теж величезна кількість запитань. Чи можливий в Україні Мосад, який ну, не має мати ось втручання з боку? А у нас всі завжди хочуть мати кума, брата, свата, про щось домовлятися і крутити якісь незрозумілі справи. Да, є разница размером в пропасть между Израилем, его институциями, вот, уровнем коррупции и Украиной, конечно же. Это не похожая ситуация абсолютно. Но есть нюанс с Моссадом. Все граждане Израиля прекрасно понимают, что такой вот есть орган в руках. Моссад переводится как контора, кстати, с иврита. Вот есть такая контора вот, в руках у правительства. Причем не просто у правительства, а у премьер-министра. Вот, лично. Но она используется только вовне. Она не будет использоваться внутри Израиля. То есть для этого есть спецслужбы. Ну, тот же Шабак, который Эшенбет, который СБУ.
И история Израиля, вот 70 лет в независимости, показывает, что да, Моссад не использовался для внутренних каких-то политических игрищ, разборок, убирания конкурентов политических там, и так далее. Иначе сегодня стало это известно. Нам стало известно, скажем, это про вот какие-то там 60-е годы, скажем, и так далее, 70-е. Но никогда Моссад не использовался в этих политических играх для там, устранения убийств, запугивания и так далее. То есть очень хорошо понимают, что речь идет о вот, террористы, нацистские преступники, убийцы, как олимпийцев, например, да, «Черный сентябрь» организация палестинская и так далее, и так далее, и так далее. То есть украинцы, думаю, должны хорошо, прекрасно понимать, что если такая структура будет похожая, она вот, ровно как ГУР, который работает вовне, тоже должна работать конкретно только с теми, кто посылал солдат в Бучу, те военные, которые расквартировывали их в Буче. Тут, кстати, в отличие от очень многих кейсов, которые Моссад занимается, Украине чуть-чуть даже повезло, я скажу, как бы сейчас добавить капельку приятного чего-то. Все эти военные, это же были формальные военные подразделения, где хорошо можно узнать прямо четко конкретного генерала, полковника, майора. Уже ж там списки его еще. Именно, я уверен, да. Более того, даже логисты, более того, даже те, кто вот на поездах вез эти части в Беларусь. Более того, даже в Беларуси те, кто там впустили, расквартировали перед началом большого вторжения в Беларуси ВС вот, Лукашенко, они принимали этих людей, расквартировывали. Вплоть до того, вот прямо те интенданты, кто расквартировывали и конкретно кормили этих солдат. Это все есть, все прямо в списках. Даже если Россия попытается уничтожить, столько следа осталось, что ну, сказать, что мы не смогли найти людей, такого нет. То есть все есть. Любой человек оставляет так много следа после себя. Даже те, кто, казалось бы, стараются соблюдать безопасность информационную, они оставляют много следов. Он, кстати, создатель Фейсбука Цукерберг, он очень хорошо сказал, что вы, заходя в интернет, вы не можете быть анонимным, как бы вы ни старались. Даже если вы максимально шифруетесь, вас можно найти, вычислить. И вас найдут и вычислят, если надо, сегодня. У вас є велика перевага перед Моссадом, тому що коли вони починали, не було інтернету такого розвиненого, не було цих фотографій, інстаграмів і так далі. Ви вже маєте от списки фактично всіх людей, які, наприклад, були Бучі, Ірпіні. Наскільки вам відомі ці персонажі? Більшість відомі, але це інформація, яку постійно потрібно уточнювати, верифікувати і поповнювати. І така робота ведеться і українськими правоохоронними органами, і системою в цілому, і спецслужбами, безумовно, теж. Угу. Наскільки важко дістати от їх, наприклад, з території Росії? Ну, безумовно, важко. Значна частина військових злочинців, особливо одіозних, ті, які тікають і знають, від чого і чому тікають, переховуються на території Російської Федерації держави-агресора і, власне, переховуються. Тобто вони не просто часто живуть вільним життям, і вони розуміють, що щодня може прийти відплата, тому вживаються відповідні посилені заходи оборони, охорони і безпеки, і режим Путіна їм надає додатковий захист. Але, тим не менше, це нікого не врятує. Це питання часу. Вот, поэтому прямо копировать Моссад, наверное, неверно, потому что вообще копирование всегда приводит ну, к неудачам. Контекст всегда разный. Израиль создавался фанатиками, идейными с нуля. Вот, у него не было вот наследия советского, как у Украины, когда она обрела независимость. Украина обрела независимость фактически при развале. Израиль в войнах это выстрадал. Во многом говорят, что война, которая сейчас происходит, это война за независимость Украины. Вот она наступила. То есть сейчас решается дальше, будет ли Украина независимой по-настоящему и выстрадает в бою это или нет. Вот. То есть разные контексты абсолютно. Ну, выбрать какие-то практики оттуда, да, можно, я уверен. Вот одна из этих практик, я считаю, не считаться с мнением вот, мирового сообщества, четко разграничивать, где Украине важно, что скажет ООН, что скажет Байден, что скажут страны Балтии, что скажет вот Польша, которая большой вот, по факту вот, у нас поддерживает Украину. А где плевать, что скажут? Ну, от я боюсь, щоб це не було якесь кримінальне групування, яке всередині країни буде працювати. Так, да, це специфіка, проблема, біда України. З іншої сторони, наказувати війних преступників треба. Іначе, смотрите, у нас є Гіркін, який ходить, топчить брину і землю, виступає, пише. І, понятно, очевидно, що його продовжують курірувати ФСБ. Він би в Росії не мог би такі речі говорити, будучи независимим, вот, і просто сам по себе. Тобто, понятне діло, що его то ли как сливной бачок используют, то ли, скорее всего, просто он выражает мнение одной из башен ФСБ, более такую милитаристскую истребиную. Вот. Но у нас есть вот такой огромный талмуд, написанный вот как раз в Нидерландах, о сбитии Боинга, где вот он, его имя сказано, озвучено.
Известно, что он расстреливал, убивал украинцев на территории Украины абсолютно незаконно, когда он разжег войну, вот, без объявления этой войны и так далее. Известно, что он с отрядом пересек тогда и захватил город. Все известно. И что, и как? Ну, озабоченность выражать постоянно, говорить? Нет. Наверное, если я проснусь утром и в СМИ узнаю, что какие-то непонятные люди выкрали Гиркина и повезли его в Украину, ну, я поставлю лайк этой новости. Я не скажу, вот, внесудебно, плохо, не по процедурам, вот, боже мой, что же Украина вытворяет? А чого ви думаєте, Гіркіна не зловили? І не зловили ще величезну кількість, пам'ятаєте, Майдан, Революція Гідності. Ми казали, що всі беркутівці будуть покарані. Частину з них покарали. Більшість досі живе там в Росії, в Криму, і все нормально. Ну, у мене немає цієї інформації, це питання до української еліти. Чому після Майдану, Небесна Сотня, чому не розслідували ці справи? Тому що теж дуже було багато розголосу. І ну, хотілося б набагато більших результатів. Ну, розслідували. Питання іншої якості розслідування і питання відповідальності. Я нагадаю, що значна частина беркутівців втекла з України завдяки сприянню на той момент міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, тому що вони тікали в тому числі з домашнього арешту. Забезпечення домашнього арешту – це пряма відповідальність Національної поліції згідно з законом і кримінальним процесуальним кодексом. Плюс саме в структурі Міністерства внутрішніх справ є Державна прикордонна служба. Якби не було вказівки згори, прикордонники не могли би закрити на це очі, але закривали. Тому Арсен Аваков сприяв втечі обвинувачених і підозрюваних у вбивствах Небесної Сотні на території Російської Федерації. Це факт. Так само, як і факт, що він привів в українську політику станом на зараз, не знаю, як тоді, але станом на зараз точно російського агента Іллюкиву. Абсолютно психопата, який, маючи судимість не погашену, не зняту і довідку з психіатричної лікарні про те, що в нього проблеми з психічним здоров'ям, він ще й отримав офіцерські погони, а потім і високі посади в Національній поліції. Але не варто забувати також і про те, що, здається, наприкінці 2019 року в нас був обмін з Російською Федерацією. І коли ми забирали наших в'язнів з Росії, то на обмін ми віддали також частину цих беркутівців, вбивць Небесної Сотні. І це, як на мене, було не дуже правильне рішення. Я не даю навіть оцінок юридичних цьому, тому що це неможливо юридично оцінити. Ну, типу, ми міняємо громадян України на громадян України і віддаємо їх Російській Федерації. Взамін Російська Федерація віддає нам громадян України. Ну, це ніяк не вкладається в міжнародне гуманітарне право. Ось, тому вони уникли покарання. Але далеко не всі. Деяких там досі судять. Але так, ми не допрацювали в цьому. І в цьому є велика провина, насправді, нас як нації, що ми недостатньо контролювали ці процеси. У нас був такий не дуже хороший досвід – це Майдан, Небесна Сотня і оці беркутівці, яких ми хотіли зловити, притягти до відповідальності. Багато з них досі в Криму, багато з них досі в Росії. Чому тоді не вийшло? Багато з них, скажімо, не конкретно лише про беркутівців, але в цілому про там зрадників, якщо того періоду говорити, вже сьогодні, наприклад, і свої сім'ї з Криму вивозять, розуміючи, що, ну, значить, не почувають себе в безпеці. Те, що не вдалося зробити тому, ну, держава розвивається і вчиться. В 14-му році для нас це був шок, як і для всього світу в 21-му столітті. Побачити такі дії сусідньої держави. Ну, але Україна вчиться дуже, дуже швидко і працює дуже ефективно. Я думаю, що багато рашистів вже на собі це відчули. Угу. Люди, які, так розуміються, на Мосаді, сказали нам, що Мосад знають по двом причинам. Це успіхи і це провали. Якщо говорити про ГУР, я чув багато таких хороших слів. Який найбільший успіх ГУР за останні роки? От є операція, яку вже можете відкрити, яка вже, в принципі, пройшла, і це успіх? Я думаю, що ми можемо говорити про якісь окремі речі, але про дуже обмежену кількість, тому що у нас триває війна і тривають операції, і багато інструментів, які там були задіяні, вони продовжують бути актуальними. Але історія з евакуацією бійців з Азовсталі і поповнення боєзапасів і допомоги до гарнізону Азовсталі – це вже
операція, яка дуже відома, ширена, широко розкрита і прокоментована. Так, це успішна спецоперація. Зрештою, останній обмін військовополоненими, внаслідок якого було повернуто додому 215 захисників, 205 громадян України, 10 іноземців, і це операція, яка одночасно відбувалася в кількох країнах світу, в різних точках світу. Це і Україна, Саудівська Аравія, Польща, Туреччина. Це важка і серйозна операція. Якщо ми говоримо про повернення полонених, то ну, в новітні часи мало подібних аналогів. Але це, безумовно, не все. Просто про більшість із таких речей ми поки що не можемо говорити, але обов'язково скажемо. Повернення полонених – це такий дуже приємний шок для всієї України. Чесно кажучи, аж не вірилось. Вони так сильно хотіли Медведчука? Чи в чому фішка? Тому що досі люди думають, ну як? От фішку важливо, щоб, напевно, коментували росіяни самі власному суспільству чи власним військовим. От, для нас важливо отриманий результат. Кирил Олексійович Буданов, очільник ГУРМО, вже коментував, чим він, зокрема, міг бути настільки цікавий Росії, тому що через нього відмивалася колосальна кількість коштів, які начебто витрачались на русський мир, насправді розкрадались. Ну, це, безумовно, вагомий чинник. Можливо, ще щось, але думаю, що про це ми так само поговоримо детальніше після перемоги. Якщо можна, кілька слів, якщо ви зачепили їх, фізичний стан командирів, тому що ясно, що всі максимально змучені, вони зараз в Туреччині, і в яких вони там умовах перебувають, я так розумію, до кінця війни вони там? Вони, як сказав президент Ердоган, знаходяться у нього в гостях, і я переконаний, що в гостях у президента Туреччини це означає непогані базові умови. Але дуже важливо, що і українські, які повернулись в Україну, щоб вони знаходились в хороших умовах і отримали необхідну допомогу для відновлення. І, безумовно, і так буде. В цілому, ми вже знаємо, тобто цікаво не лише, звичайно, говорити про командирів, це дуже важливо, але про всіх. І про іноземців, і про українців. Ми знаємо, в яких умовах вони знаходились, в якому стані вони повернулись. Є інформація про тортури, є інформація про, про умови утримання, про брак харчування, про брак медичного обслуговування. Ну, це черговий раз питання, яке на весь світ підіймається і до Червоного Хреста, і до Організації Об'єднаних Націй щодо того, що Росія не дотримується Женевської конвенції, не організовує, не забезпечує регулярний доступ Комітету Червоного Хреста, міжнародних структур до місць утримання полонених. Поки існує Росія та її нинішня влада, притягти до відповідальності умовних вбивць та гвалтівників складно. Спочатку вдома вони хизувалися своєю вседозволеністю та показували награбоване, а зараз починають здавати нерви. Я воєнослужащий військової часті 51-460 гвардії ефрейтора Фролкін Данил Андрійович, признаюсь во всіх преступленнях, які я совершив в Андріївці, о розстрілі гражданського населення, обворовування гражданського населення, об изъятии у них телефонів. В української влади їхні фото, номери та адреси. Я не здивуюся, якщо вони раптово почнуть масово дохнути на території Росії. Я чув таку річ, що до Бога вже їх відправляють на території Росії, що є певні люди, які там уже діють. Гражданам, які мають ще чистий разум, які не купились на цю пропаганду, вони є. И в том числе я верю, что россияне в том числе таким образом пытаются как-то восстановить справедливость, потому что понимают, что сейчас власть будет всячески покрывать их бесчинства, которые они совершили на территории Украины. Это правда. Я верю, что наши сограждане, возможно, они являются членами легиона, возможно, нет. Я не могу судить обо всех, поскольку моя страна большая. И очень много этих подонков, которые оказались на территории Украины, которые совершали изнасилования, грабежи, они также не с глубинок были призваны, собраны, отправлены сюда. И я понимаю, что далеко не все их поддерживают. И очень многие настроены радикально.
потому что они гордятся. Ну, имеется в виду, вот эти подонки, они гордятся тем, что они там совершили. Они гордятся тем, что они там себе домой привезли там стиральную машину, холодильник жене, что у них все нормально, что у них все должно быть именно так. Чув деяку інформацію, що є спецоперація на території Росії, зрозумів, що ви не можете їх відкривати, але чи є якесь лояльне місцеве населення, яке реально допомагає, а не просто на словах, що вони зараз, на їх мобілізація вжарила, і вони різко всі вже проти війни? Ну, власне, ви дуже приклад вдали і навели. Лояльне населення – це ж не лише ті, які напряму підтримують Україну в цій війні проти там, в цій війні Путіна. Такі, безумовно, є, кількісно їх багато, але це люди, які дуже активно потрапляють під роздачу режиму Путіна. Частина з них в еміграції, частина в в'язницях, частина вже загинули. Ми прізвище, в принципі, публічно можемо знати багатьох із них. Але в цілому незадоволення росіян режимом Путіна зростає, це ми можемо констатувати. А незадоволення режимом – це означає, що все більше збільшується розрив між офіційною пропагандою зомбоящиками і відчуттям реальності у людей. Ось недолуга політика Путіна, його злочинні дії, а також без переменшення і перебільшення героїчного опору українського народу і Збройних сил, і Сил оборони, вони повертають росіян поступово до реальності. Ну, дуже добре, що зараз проходять по Росії акції протесту. Це потрібно не Україні, це потрібно самим росіянам для того, щоб зберегти життя своїх рідних і захистити свої права. Шкода, що акції проходять лише зараз, а не хоча б півроку тому. Тоді десятки тисяч росіян можна було їхнє життя зберегти і уникнути багатьох злочинів російської армії в Україні. Уникнути національної ганьби для Росії. Вони цього не змогли зробити, ну, але те, що вони роблять зараз, це добре. І вони в такий спосіб рятують себе, мають на це повне право. Є люди, які нормально сталися до України, є люди, які так відверті ватники. Мене вразила історія з Балаклії. Я бачу, там записали одну жіночку, яка прямо журналістам казала, що я з Росії. Ну, її ніхто не чіпав. От як ви думаєте, що робити з такими людьми? Ну, я не знаю, як ми з ними зможемо в одному суспільстві далі жити. Україна не Росія. Це означає, що ми повертаємось і будуємо демократичне суспільство, європейське суспільство, в якому, вочевидь, будуть різні думки. Але різні думки – це не означає порушення закону, це не означає створення небезпеки для національної безпеки, це не означає можливість потурання образу національної честі і гідності і, власне, державну зраду. Державна зрада – це державна зрада. Це не має ніякого відношення до твоїх політичних переконань. Переконання в демократичному суспільстві можуть бути різні. Але якщо ти отримав паспорт громадянина, якщо ти взяв на себе відповідне зобов'язання дотримуватись законів, ну, то будь добр. Якщо ні, то відповідай перед тим же законом. Якщо говорити про такі неприємні події, Буча, всі заговорили після того, що нам потрібно створювати український Мосад. Організацію, яка буде шукати цих покидьків законно, незаконно, але їх знищувати. От що ти думаєш про це? Тому що я від деяких людей чув, що вже там деякі люди на території Росії, скажімо так, цим займаються. Поки не масово, поки дуже тихо, але нібито вже якісь там рухи трошки ведуться. Можливо. Ти знаєш, ні, ну, ти ж більше? Бачив, бавовна ж буває, вона не тільки в Білграді. Це правда. Вона ж буває і в віддалених регіонах. Хтось же ж там підпалює військомати. Ну погано, хтось там підпалює, не там курять вони ж. Так, хтось десь не там курить. Тобто певні люди, які діють проти російської оборонної промисловості, інфраструктури на території супротивника є. Я не знаю, чи це наші громадяни, чи це громадяни Росії, чи це, можливо, громадяни якоїсь третьої країни, але хтось бавовну туди постачає, якісь добрі люди, я їм за це вдячний, і вони діють в інтересах України, безперечно. Але це, звісно ж, не ми. Нас там нет. Ось. Тому, ну, насправді, в нас вже є те, що можна називати українським Мосадом. В нас дуже, дуже круті спецпризначенці військові. Надзвичайно. Згадаю навіть от операцію з евакуації співробітників одного з канадського, здається, посольства, перекладачів в Афганістані. От напередодні вторгнення, за кілька місяців до цього,
весь світ був вражений нашими розвідниками, співробітниками головного управління розвідки, які провели цю операцію з їхньої евакуації без будь-яких втрат, абсолютно чисто. В нас же ж були спеціальні операції з ліквідації Захарченка, з ліквідації Гіві, з ліквідації Мотороли. Я дуже не люблю ці розповіді, коли кажуть, та це ФСБ їх саме підірвало, їм це було вигідно. Чим їм це було вигідно? Посіяти страх і паніку в їхніх же лавах – це було їм абсолютно невигідно. Їм навпаки вигідно було би показувати, що там все спокійно, все контрольовано, що там стабільність в цих так званих молодих республіках. І я знаю деяких людей, які причетні до організації цих спеціальних операцій, тому я дуже пишаюся, що в нас такі люди є, і вони здатні на такі речі, і вони можуть робити набагато більше. Тому в нас є всі передумови для того, щоб у нас функціонував Мосад по виявленню подальшому, можливо, вивезенню для подальшого правосуддя, як, здається, Ейхмана в Ізраїлі судили, або по ліквідації російських воєнних злочинців. Ми можемо це робити, здатні це робити. Головне, щоб була політична воля у керівництва нашої країни. Якщо буде політична воля, ми побачимо ще багато таких Ейхманів. Мосад, що мені подобається, вони здійснюють моральний тиск. Вони можуть тебе не вбити, але ти будеш все життя переживати, хвилюватися. Я просто дивлюсь на російських солдат. Уже, я не знаю, чи бачили інтерв'ю, як один російський солдат зізнався, що він вбив цивільного. От видно було, що він закипів, що йому хотілося це розказати. Ці люди з часом вони будуть якось себе видавати, говорити. Ну, мабуть, теж важко в собі це все тримати. Да, кстати, насчет страха, это очень важно. Во многом работа Моссад работает на создание атмосферы страха. Это работает. Я же сказал, что после поимки Айхмана другие нацистские преступники боялись. Есть еще другой кейс. Немецкие инженеры, авиончики, которые строили самолеты, не нашли ничего лучше, как пойти строить самолеты Египту. Вот, который воевал с Израилем. Было 4 войны было за несколько десятилетий. Короткий, такая тот. Себе идея была. Да, вот Израиль подумал, ну не офигели ли вы? Естественно, никто их не преследовал, как нацистских преступников. Ну, они же просто инженеры, как бы, да, не нацисты, они вроде не эсэсовцы и так далее. Вот. Вплоть до того, что даже Вилли Мессершмитт, который знаменитый конструктор, Мессершмитт знаменитый, вот он тоже к этому был причастен. И начали даже разрабатывать самолеты и ракеты в Египте. Начали действовать агенты Моссада, начали просто убивать их там, в Египте самом. Попали в том числе невиновные под раздачу, были какие-то египетские инженеры погибли, и их там семьи тоже, там жены, кто-то пострадал. Но зато быстро эти инженеры свернулись, закрыли все проекты и уехали из Египта. И Египет не получил ни самолеты, ни ракеты. Вот. То есть все сработало на эффекте страха. Моссад начал действовать. Они поняли, что им их жизнь дороже, и оставили эти идеи вот, работать на ВПК Египта. Угу. Вот. Поэтому да, создание атмосферы страха – это важно. Допустим, у нас в России мы узнаем 1000 военных преступников. Достаточно, если Украина накажет очень так жестко 10, остальные вот, будут жить в полном страхе. А часто жить в страхе – это страшнее, чем смерть. То есть это каждый день ты живешь как бабочка-однодневка, фактически шугаясь каждой тени, каждого звонка, вот, каждого стука в дверь. Там, ну, и, кстати, известно, что даже насчет этих нацистских преступников, что они даже кончали жизнь самоубийством, потому что не выдерживали жизни в напряжении. Ви ж займаєтесь такою роботою, теж специфічною, часто на окупованій території. Да. Наскільки складно, умовно, проникнути в Росію, знищити цих людей? Вони живуть там переважно в якомусь зажопі, як то кажуть, це якісь там райони без асфальту. Це можливо чи це суперскладно? Я можу сказати, що це не складно, і вони повинні розуміти, що... их в любом случае достанут. У нас есть довольно большой список военных преступников, которые убивали детей. И я уверен, что очень скоро они почувствуют, что они не безнаказаны. Это список уже войны саме в Украине? Да, безусловно. У нас есть такой список военных криминалов. Насколько там много людей? Это же не десятки, напомню. Это тысячи людей, я бы сказал, которые практически... занимались уничтожением мирного населения, занимались изнасилованиями, занимались мучениями военнопленных и так далее. Мені цікаво таке питання. Ми можемо знайти цих людей, так? Ми знаємо вже, в принципі, їх обличчя, де вони живуть, знаємо адреси. Питання, як їх доставити в Україну? І чи буде легше, наприклад, коли вони будуть переїжджати в інші країни європейські, от як отримати цих злочинців?
Законно это можливо? Опять же, если речь про Моссад, это незаконно, а Эхмана похитили абсолютно незаконным способом. Просто взяли, выкрали человека. Ну, я просто все запитую, тому що я думаю, що законних механізмів, напевно, що особливих не буде. Ну, кстати, про законы просто интересный, забавный момент с Мордехаем Вануном, ядерщиком, которого Израиль выкрал. Он был в Англии. Израиль хотел выкрасть его из Англии, своего же ядерщика. Но не хотел ссориться с британскими спецслужбами. Британцы знали, что Моссад действует, и сказали: он ваш, делайте, что хотите, но, пожалуйста, не у нас, чтобы не нарушать законы Британии. А Моссад сказал: хорошо. Взяли агента девушку, симпатичную, узнали, что у него всегда проблемы с девушками. Он мечтал, как бы он такой был, у него проблемы были с противоположным полом, и он мечтал такой симпатичной девушке, которая будет его любить. Mm-hmm. Они это узнали, нашли женщину-агента, которая с ним закрутила роман. Вот, максимально вот его так шла ему вот навстречу, вот, мужчина его мечты. Полетела в иншу краину. Вот. И договорилась, что они полетят в Италию. Вот. И он так полностью уже раскис перед ней, вот с ней вот встречался и так далее. Вот. При этом все не доходило до постели, одержало его в напряжении. И вот как бы намекнуло, что в Италии это произойдет. Но он знал, что Моссад за ним охотится. Вот. И когда они вылетели в Италию, с Италией договоров никаких не было, в Италии его выкрали, только чтобы не нарушать законы Британии, где у них были, попросили, а в Италии же не просили. А когда в Италии, то уже узнали в Италии, возмутились и обратились потом к Моссаду, тоже спецслужбы, сказали, что вы делаете. Он говорит: мы же не договаривались, мы ни о чем не говорили. Вот, и, да, его увезли вот так легальным рейсом, он полетел с этой девушкой в Италию, а в Италии его выкрали. Поэтому у вас вот комбинированные ситуации могут быть, но у человека выкрасить много способов. От банально, как это в фильмах бывает, в багажник запихнули, перевезли. Вот, просто на границе конкретно знают, кто едет. И... Кстати, а зачем далеко ходить в Украине Моссад? Кстати, вот про операции Моссад известные. Вот, в Украине Моссад около 15 лет назад остановил поезд, который шел в Одессу из Киева, и прямо посреди степи вытащил оттуда инженера ХАМАС, который конструировал ракеты, и увез его в Израиль. Очевидно, що СБУ об этом знало. Цей випадок стався у 2011 році. Потяг Харків-Київ. За словами очевидців, троє працівників Служби безпеки України зупинили потяг і висадили палестинського інженера. Потім його передали Моссаду, хоча українська влада досі офіційно цього не визнає. Зеленський там на початку говорив про такі речі, що нам треба український Моссад. От був такий посил. Скільки треба часу на це? Це ж не робиться, наприклад, ми там зібралися, завтра знайшли людей і полетіли. Это хороший вопрос. Моссад появился тоже не в 48-м году с образованием государства Израиля. Он образовался еще до Израиля. Он говорит, что Моссад – это государство в государстве. Mm-hmm. И это во многом верно, потому что Моссад существовал под названием не Моссад, он назывался Служба информации. Один из принципов, по которому Моссад был построен, и все спецслужбы. Первый – друзей у Израиля нет и не будет. Евреев всегда не любили, гнобили, устраивали погромы всюду, во всех странах всегда. И пик этого – это Холокост. То есть Холокост – это не что-то уникальное, это вот логичное продолжение антисемитизма и всей логики вот гонения евреев. Первое, да, друзей у Израиля нет и не будет у евреев. Второе, никто помогать Израилю не будет. Третье, нужно находить, это называется философия периферии, это вот, и была выработана такая философия. Вы должны не с сильными пытаться дружить, потому что сильные будут вас использовать. Слабый не может дружить с сильным, тогда сильный будет тебя использовать. Нужно искать других слабых и дружить с ними. Теперь, дружить в политике никто не будет. Что такое дружба? Подразумевается услуга за услугу. Но ты первый делаешь услугу. Ты не просишь и обещаешь, а первый делаешь. И уже тогда, в 30-е годы, Шилох, он налаживал связи в Эфиопии, в Курдистане, в многих других странах, и потом эти связи очень помогли Израилю. То есть у Израиля есть связи и в иракском Курдистане, и в сирийском Курдистане, и в турецком Курдистане, и в Эфиопии, и в многих странах, и в Украине, кстати, и очень много где. Вот. Эти связи появились не на пустом месте, и многом построены были на услугах. То есть приходили израильские агенты влияния, говорили курдам, что вам надо? Курды – самый большой народ без своего государства. Курды говорят, нам надо то-то и то-то. Он говорит, хорошо, мы вам сделаем. Вы потом нам сделаете вот это. Кстати, Азербайджан тоже, связи. Все хорошо знают, что армия Азербайджана фактически создала Израиль. Там от системы на танках до ракеты Лора, беспилотники, огромные БПЛА
объективного контроля, как это называется, который с 9 километров все поле боя наблюдают, видят. Все, это все Израиль, но это все было не вчера и не позавчера. Это долго был процесс вот, налаживания связи между очень низовых, очень незакулисных, неофициальных. И даже с Украиной большинство встреч происходит неформально, неофициально. Постоянно есть встречи между офицерами ВСУ и офицерами ЦАХАЛа, то есть армия обороны Израиля, регулярно. Недавно была встреча между главными врачами, последняя. А до этого были другие встречи. Вот. Эта информация не публичная, никто об этом не говорит, только недавно обнародовали. То есть одна из причин, почему я сейчас это говорю, потому что в Израиле это официально обнародовал один из ведущих топовых журналистов, который просто так говорить не будет. Ну, то есть, если бы Израиль не хотел, он бы этого не озвучил. Угу. Поэтому озвучиваю и я. Я о этих встречах знал, но если бы этого обнародования не произошло, скажем, вот 3-4 дня назад, я бы сейчас в этом интервью этого бы не сказал. Вот. Поэтому да, для слушателей, для зрителей постоянно с начала нашей полномасштабной войны есть встречи между высшими офицерами ВСУ и Израиля. О чем они там говорят, о чем договариваются? Ну, видимо, не просто кофе пьют. То есть, видимо, какие-то идет. Есть разные гипотезы. Вот. Точно можно сказать, что Израиль он учится. А война в Украине беспрецедентная. И, как я уже сказал, и Израиль извлекает уроки максимально. Израилю важно знать танки, большое количество танков, танковые бои, это первое. Это большое количество раненых. Как вам наладить работу медицины военной, когда у вас не тысячи, а десятки тысяч раненых? И третье – это артиллерия и разведка работ. Ну, существует такой вот, как армия обороны Израиля, как бренд, все учатся в Израиле. Ну, от Ізраїль хоче вчитися і вчитися у України. Ну, Україна дає Ізраїлю вчитися. Ви кажете, услуга за услугу. А що Ізраїль дає взамін? Хороший вопрос. Вот. Он может очень много чего дать. Информация, данные, приборы, вот, инструкторов. Да, можно очень долго список его продолжать. Лоббирование где-то. Вот. Горючее, кстати. Например, 60% всей, почему вот создавали армию Азербайджана, что Азербайджан дал Израилю? 60% всей нефти Израиля, горючего из Азербайджана. Откуда остальные 40%? Из Курдистана. Этого, а с курдами когда были налажены связи? Еще в 30-е годы, в начале 30-х. Еще когда Израилем близко, еще, кстати, до Холокоста, еще до прихода нацистов к власти. То есть, когда еще непонятно было, что, как это все будет развиваться. То есть, логика тоже Моссада, возвращаясь к Моссаду, вы работаете на десятилетия вперед. Это вот не завтра. Удар по Оленівці не так давно був. Ви розумієте, для чого це? Теж залякування чисто? Чи терор. Для Запугати. Чого? Ну, у них все йде не по плану. Ну, просто Москва рассчитывала, да, за три дня быстро Київ берется моментально, как юг был потерян, то есть как Херсон. То есть Киев берется по принципу Херсона моментально быстро. Те немногие, кто оказывает сопротивление, быстро окружаются и ликвидируются. Вот. Зеленского тоже ликвидируют и занимается город быстро. Этого не случилось. Вот. Но у них, говорят, у них не было никакого плана Б, у них был план Б на самом деле. Вот. Они понимали, что если что-то пойдет не так, да, там погибнет, и будут убиты, разгромлены какие-то части ВСРФ, окей. Но у Украины есть своего жирка, ресурса, на 2 месяца войны. После этого все, нет снарядов, нет обмундирования, нет ничего. Но у Украины не будет возможности сопротивляться. Уже у нас полгода войны. Почему? Огромная поддержка Запада, большая, ну, США, неимоверно, миллиарды. Новейшие виды вооружения, там, «Хаймарс» и не только, ракеты «Харм», они это не рассчитывали на это, они думали, что Запад бросит. И поэтому сейчас, понимая свое вот бессилие, они перешли к самому грязному и простому, это террор. Запугать население, в том числе, кстати, Энергодар, вся эта история вот с да, ядерным объектом, запугать, чтобы население устало, была в нервозе и давила на правительство. Что, давайте переговоры. Да, договаривались, да, прекратить. Угу. Я так понимаю, для России это такой план максимум. Они понимают, что далее они не захоплять? План максимум у них по-прежнему это смена власти и захват. Ну, а сейчас это же не можно. Сейчас нет, завтра, да. Они рассчитывают, что время работает на их стороне. Как думаете вы? Пока Запад помогает, время на нашей стороне. Если Запад перестанет помогать, шансов нет.
Фактично, Зеленівки в один час майже був ось відео страшне, там кастрація військовополоненого. Це для чого? Це залякати наших, щоб вони брали в полон? Запугивання. А ті боялися здаватися, правильно? Чи як працює цей механізм? Да, ну, в Чечні це було, я про це вже писав і говорив. Когда была первая война чеченская, да, в Ичкерии, агрессия Кремля, там были призывники, которых погнали. И чеченцы с ними не воевали. Их разоружали, надавали по шее, вот, и там, в слезах, в соплях посылали матерям. Звонили вплоть. Я в свое время в Германии жил, и я там общался с людьми, которыми как раз связаны были с диаспорой чеченской, и знали полевых командиров чеченских. Я многие истории слышал напрямую. Угу. Вот. В том числе, кстати, даже в первой чеченской была женщина-командир чеченка, да, такое нетипичное явление, вот, которая говорила, что она ничего не боится, кроме своего мужа и Аллаха. Вот. Но если надо, она убьет мужа и Аллаха. Непогано. Ее там, да, у нее там был отряд бойцов, который ее боялся страшно. Так вот, они все как один рассказывают, что посылали их домой. Да. Армия не хотела сражаться. Что сделала Россия? Коровы бомбардировки просто, по-грозному. Просто жахнули по жилым кварталам, по селам. Вот. Самолеты. Зачем? Казалось бы, зачем? Какой смысл? Какая цель? Чеченцы озлобились, вот, а потом раскрутили, там фильм «Чистилище» был Невзоровым, кстати, сейчас. Угу. «Чистилище» снял. Какие уже зараз патриот Украины. Который уже стал хорошим русским, вот, но все забывают, что вот его вклад был в эффективность вот всего этого процесса, это и фильм «Чистилище» в том числе. Фэнтези такое, там все было. Негры-наемники, эстонские снайперы, то есть такая чернуха, отрезание голов, вот, и так далее. И это раскручивалось максимально, что вот и там кавказцы, все эти горцы, они там все режут голову, убивают. Так навіть в Украине, насправді, коли я був там дитиною, в це вірили. І когда началась вторая кампания, второй виток, вот, подчинение обратно, вот, строптивые Чечни, да, Ичкерии, то уже чеченцы не церемонились, они врезали, начали резать русских. Это отлично, армия понимала, что сдаваться никто не хотел. Начали сражаться. Ну и дальше просто перемололи их просто количеством людей и техники. И, кстати, долго, сколько там длилось это все официально многие годы, а не утихало, аж, по-моему, до какого-то 12-го года, что-то такое, очень долго очень. Вот вообще не утихало. Крохотную, казалось бы, Чечню на карте посмотреть, она совсем крохотная. Вот. Я уверен, что здесь не только вот эти пытки, убийства, истязания, но и удары по гражданским. Я напомню, вот первый такой удар был в конце февраля, в первые дни войны по Харькову из РСФСР. Какой здесь военный есть смысл? Зачем? Вот. Ну, вы уже у предместья Харькова штурмуете улицы, не штурмовали улицы. Зачем вы по жилому массиву бьете из РСФСР? Потому что начали сдаваться массово тогда, в том числе, призывники, которых, как оказалось, Путин говорил, что их нет, но призывники оказались срочники. Срочников используют. Мы помним, как в первые дни войны появились эти вот огромные количество видео, как они сдаются, бросают танки, бросают технику. Не хотят воевать, не хотят сражаться. Вот. Во многом их неэффективность боевых действий на севере страны с этим была связана. Вот. Поэтому хотели жесточить украинцев, чтобы украинцы начали их в ответ резать. У вересня мы побачили, что такое справжній контрнаступ. Велика площа звільнених територій и велика кількість жахіть, які мы там побачили. На цій території працюють українські спецслужби і багато партизанів, які знищують ворога. Я зв'язався з українцем, який знаходиться в тимчасовій окупації більш ніж 200 днів. Як жити у такій атмосфері і що дозволяють собі російські окупанти? Для них головне – це реклама, це показати народу, що ось ми, що ми там русські українці, один народ, єдине ціле, як вони там пишуть на своїх там білбордах. Малюють свої прапори і дітей там. От. Ну, тобто, пройшло багато часу, щоб зрозуміти, що це за народ, що він сюди приніс. І дуже велика прірва. Я навіть не можу описатися другими словами, яка різниця між народами, між нами і ними. Про те, як люди перевзулися і так далі. Ну, дуже, на жаль, цих людей у нас багато. Якби там прикро не було, я ніколи не міг подумати, що так може бути, що люди за 30 тисяч рублів готові піти там якимось там замом, начальником, то ще там кимось, ніколи до цього не працювавши ним. Що я можу сказати? Гниди просто те ж все. Ходять серед нас, ми їх знаємо все життя, вони тут прожили все життя.
коли мій знайомий, з яким я вчився в школі, грали в футбол, і 23 чи 24 роки він стає начальником поліції, ну, я думаю, це ненормально. В будь-який момент ця людина може стати, скажімо так, крисою, комусь здати, комусь щось наговорити, і тебе просто заберуть чи в підвал, будеш там сидіти дві неділі, і тебе просто будуть бити. Ну, ось такі в нас люди. Це я не просто за росіян кажу, а просто за наших людей. Ну, вже наших. Друзі, усім дякую за підписку. Наша наступна ціль – це 100 тисяч підписників. Тому, хто досі цього не зробив, виправляйтеся, будь ласка, прямо зараз. Ще ми завели Patreon, там уже є перший патрончик. Даша Бітко, вам велика подяка. Ви підтягуйтесь усі решта і будемо робити український YouTube кращим. Геращенко зараз сказав в інтерв'ю, що вже є український Мосад, він працює, він існує. Це популізм, чи ви теж бачите? Це популізм. Скоріше, популізм. От. Я вже об'яснив, що таке Мосад. Уже давно всі поняли і увіділи б. Можливо, він мав в виду, що українські спецслужби працюють над тим, щоб використати, знайти і провернути операції всевозможні і так далі. Можно ли сказать, что вот операция в Крыму, вот это в стиле, в духе Моссада? Да. Вот. Говорит ли это о том, что в Украине появился именно Моссад, Моссад как вот по израильской специфике? Нет, не обязательно. Що ми маємо на увазі під Моссадом? Тобто, якщо спеціально створена структура для того, щоб наздоганяти ворогів, це одна історія. Якщо це планомірна робота, яка вже ведеться, ну, то це трошки про інше. Моссад як дія в Україні справді вже існує. Така робота ведеться, і інформація збирається, і операції плануються. Частина інформації, частина операції вже втілена в життя. І ми бачимо, зокрема, після повномасштабного вторгнення 24 лютого, як час від часу різноманітні прикрості трапляються із окупантами, з колаборантами на території тимчасово окупованих територій і часом на території Російської Федерації. Ви бачите, що відбувається зараз на окупованих територіях тимчасово? Херсон, Нова Каховка, там зірвалась машинка, там пристрелили колаборанта. Ну, це дуже схоже все на Моссад. Український Моссад, да. Ну, це більше партизанщина, чи що? Це все-таки лінія фронту, це бойові дії. Тобто це ГУР, це їх компетенція. Це ГУР, це СБУ, це інші структури, АЗОВ, з їх структурами. Партизани, да. Ми розуміємо, що якщо так швидко, наскільки все-таки змогли зайняти юг, велике кількість людей не змогло уїхати. Вот. В том числе у меня есть и в Херсоне, в Новой Каховке информаторы, которые не смогли уехать. Не успели просто физически, потому что так быстро происходило это. Вот. Очень много есть и патриотов Украины, и в целом население там нелояльно относится. Вот. Большая часть поуезжала, из Новой Каховки 70% людей уехало в Украину. Смогли, даже после оккупации потом. Ви кажете, що є інформатори. Що вони говорять, як зараз росіяни себе там почувають? Тому що я з деякими людьми спілкувався, і вони кажуть, що їм там не зовсім зараз комфортно, що вони трошки переживати почали. В Новой Каховке. По ночам от нервов вони колесять, вот, коли комендантський час по городу, і на будь-який шорох, где-то в кустах, впускають автоматну очередь. Они реально ожидают, что в каждом кусте сидит партизан, может быть, с РПГ или, не знаю, с коктейлем Молотова, не знаю, с чем. Но да, это реально. То есть вот ночью выйти на улицы, мог просто тебя могут расстрелять. Да, просто вот. Лучше сидеть дома. Ну, слава богу, там те немногие, кто остались, сидят дома. Но они просто колесят на броне, вот, и где-то что-то, чуть-чуть что-то блеснуло, туда просто вот с калаша пускают очередь, не проверяя, кто это, что это. Кто-то опоздал, кто-то не смог, кто-то в беде, да, неизвестно. Вот. Почему? Бояться? Страх? Ну, вони дуже злі, вони не те, щоб налякані, вони горить. Якщо раніше там, ну, до того, як на Херсонській області трошки наші просунулись, б'ють по їхнім складам, вони ще так якось трималися, зараз вони показують себе. Просто медведі якісь скажені, я просто. Ну, ми тримаємося, гордий на наш народ, ми не боїмося. Ми знаємо, що правда на нашій стороні, і ми, як простий народ, просто чекаємо. Чекаємо моменту, коли їх просто можна гнати в шию. От. Якщо раніше вони ставились до нас поважно,
Ну, їм дали приказ просто. Їхні командири дали приказ, щоб до нас ставилось поважно, до населення. Щоб зробити вид, що ось ми такі приїхали, всі такі прям зайчики, спальчики, понімаєте. Їдеш через блокпост, якесь село, місто, а покажіть, будь ласка, документи, будь ласка, приїжджайте, щасливої там дороги, там, ну, такого плану. А зараз вони просто, вони, ну, як вам сказати, приїжджають, ну, можуть приїхати додому, просто отак от, якщо квартира, стукають у двері, приїхало 5 чоловік з автоматами на броньованій машині. Якщо ніхто не відкриває, вони просто виламують двері. Не те, щоб подумати, що там хтось є, а просто виламали двері, глянули, нема нікого, все, вони пішли. Зараз проводиться контрнаступлення. Грузинський легіон участвує наряду з другими українськими бригадами контрнаступлення. Воно йде доволі успішно і буде продлюватися в залежності від того, як ми будемо отримувати западне вооружение. Просування ви бачите в бік Херсона, тому що зрозуміло, що це все чекає, дуже чекає. Так, звісно, є продвіження, ежедневне продвіження, так що, я думаю, все йде успішно. У мене недавно були гості з Сполучених Штатів, політичного. У нас були зустрічі політичного характеру, і вони побачили все своїми очима, що відбувається на лінії фронту. Це, я думаю, був перший американський політик, який побував на нульовій точці за все 8 лет. Вот. Это была его инициатива, он хотел посмотреть, что реально происходит и с чем нам приходится бороться. Он посмотрел видеокадры, где убивают мирных жителей при обстрелах или же просто жертвы насилия. И он был довольно впечатлен той жестокостью, что сегодня происходит. В плохом смысле этого слова, и я думаю, действия Соединенных Штатов будут более резкими. Угу. Останнє запитання. Зрозуміло, що зараз іде контрнаступ. Дуже добре, коли є підтримка зсередини, коли є там партизани чи Мозад український. Люди, які будуть дивитися нас умовно в Херсоні, як вони можуть допомогти українській армії, яка наступає? Це ховатися, не вилазити, чи можливо є якісь інші рецепти? Я думаю, їм не стоит особо суетиться сейчас, потому что идет обширное контрнаступление, и такие группы сейчас не могут, скажем так, воздействовать на происходящее. Единственное, что они могут просто делиться информацией. Так что активного участия не нужно в данном случае. Ну, а може бути такий варіант, що вони просто зрозуміють, що тримати цю територію немає ніякого сенсу? Як вони в Києві там побули і зробили шаг доброї волі? Ее, с военной точки зрения, уже сейчас нет смысла удерживать. То есть, если ты сферически в вакууме военачальник, вот по военному искусству, ты должен вывести туда войска. Потому что они очень уязвимы и могут быть в любой момент полностью отрезаны. А на войне очень важно сохранять войска. Вообще война ведется для разгрома армии противника, его сил. И сохранение своих сил – это одно из самых фундаментальных и важных, о чем должен заботиться военачальник. Не в России. Не в России. Не удержание территории, потому что территорию можно обратно отбить. Можно договориться. Например, Египет не смог у Израиля отбить Синайский полуостров, но с ним зато договорился, Израиль ему вернул Синайский полуостров. Вернулся все-таки и так далее. То есть территория – это ресурс, который вы теряете и обретаете. А люди и войска – нет. Если люди погибли, они погибли. Профессиональный спецназовец, если погиб, который учился там 5 лет, он погиб. Если у вас офицер, полковник какой-нибудь или генерал, который там 20 лет в него вложились, он погиб, все, у вас тут нет, вы не можете вернуть этого талантливого генерала. Поэтому сохранение солдат, офицеров, сержантов и так далее, и структура – это самое вот важное на войне. И я уверен фактически, что это просто у Кремля есть установка удержать юг Херсон. Это политическое просто требование. Вот, несмотря на ситуацию военную, разрушение всей этой логистики, мостов, ударов постоянных и так далее. Потому что Путин прекрасно понимает с потерей Херсона, сразу даже самые там зе-патриоты, вот, будут сразу вопросы, а что же происходит, а выигрываем ли мы? То есть у них сейчас много вопросов уже есть к всей этой их кампании, не самой удачной, мягко говоря. Но потеря Херсона, то есть единственный областной центр, который они смогли занять, тогда же родится вопрос, а завтра, возможно, также придут и в Донецк, и Луганск, и Крым, а Крым вот у нас уже в Керчи,
Крымский мост, события происходили интересные и так далее. Они же все видят, они понимают. Поэтому я уверен, что это установка просто из Кремля удержать, а с военной точки зрения это глупость, это ахинея, нужно выводить на левый берег Дніпра справа, оттуда войска, чтобы спасти их. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте вподобати його, підписатися на канал Пресинг, на мій інстаграм і напишіть у коментарях одне просте запитання. Чи потрібен Україні свій Мосад?